Я хочу вам сказати, порекомендувати, що обов'язково потрібно потрапити на цей прекрасний парад. Ну і як ви бачите, з'являються наші поліцаї, це означає, що зовсім скоро з'являться наші учасники на нашій фінішній прямій. Це буде означати, що перше коло буде завершено. Зразу хочу сказати, шановні друзі, будьте обережні, тримайте своїх дітей. Тому що не потрібно кидатися під машину. Будьте обережні, будь ласка. Не виходьте на дорогу, коли з'являються наші учасники. Отже, під'їжджають до нас. Надзвичайно прекрасні ретро-машини. Це європейські машини, клас європейських машин. Вони вже з'являються на фінішній прямій. Отже, першим у нас з'являється номер 78, це прекрасний Citroen DC, номер 69. Вони першими перетинають нашу фінішну пряму, це означає, що перше коло завершено, вони відправляються на друге. Загалом у нас буде 4 кола. Ну а саме зараз ви бачите, як плавно до нас під'їжджає номер 82. Для того, щоб ви насолодились тією красою, а це у нас сирена. Прекрасна сирена. І що ж? З'являються наступні наші учасники. Як ви бачите, в нас знову ж таки змінився розподіл сил, помінялися місцями наші учасники. Відповідно, означає, що вони дійсно відчувають себе справжніми гонщиками. Номер 72 – це наша прекрасна українська застава. Всіх наших учасників, друзі, потрібно обов'язково підтримувати вашими бурхливими облисками. Ось, з'являється наступний номер, це номер 55. І зразу за ним номер 39, його побратим, це Тарабан. Номер 7, номер 135, 96-й САП.
номер 11, Volkswagen. Ваше у нас з'являється Audi номер 10, це другий і прекрасне Porsche. Що ж, я так розумію, це всі учасники фінішували, перше коло в нас завершено, вони відправляються на друге, знову ж таки очікують. Так, шановні друзі, будьте обережні, будь ласка, не вибігайте на дорогу, коли наші учасники проїжджають саме тут, біля нашої старт-фініш-лінії. Що ж з'явилося? Наша патрульна машинка, ну а це вкотре означає, що з'являються на нашій старт-фініш-лінії наші учасники, і знову ж таки незмінні лідери. Це номер 69, за ним зразу номер 78, прекрасний Citroen DC. Як ви бачите, вони відірвалися так трішки від своїх конкурентів, ну але вони зовсім згодом також з'являться тут на нашій старт-фініш лінії. Хочу сказати, що ідеальний час для проходження кола в нас не змінний, це 310 секунд. І в кожного з водіїв є спеціальний штурман, який їм повідомляє про це, з яким часом вони долають кожне коло. З'являються наші наступні учасники, шановні глядачі, їх обов'язково потрібно підтримувати. Я вам про це наголошував і вкотре буду наголошувати, що наші учасники дуже-дуже відчувають вашу підтримку, тому що вони це роблять для вас і хочуть відповідно якоїсь віддачі. Тому коли вони з'являються тут, на нашій старт-фініш лінії, обов'язково їх підтримуємо. Бачите, яка запекла боротьба, Volkswagen номер 11. Сирена, давай, сирена, давай!
Це 82-й номер, прекрасно. Хлопці слідкують за часом, того пригальмовують на фініші, щоб зберегти секунду-дві до ідеального часу. Наша прекрасна заставка, Олексій Борисько, що тримає в руці? Відлетіло? Вже? Є! Задній ковпак відлетів, але він його підібрав. То дуже добре, тому що такі штуки і такі запчастини, як то кажуть, на дорозі не валяються. Якщо валяються, то дуже-дуже мало часу, бо хтось підбирає. Вітаємо Ауді, вітаємо Сітрен 2Сі, вітаємо Савчики від Роваті. Давайте всі разом. Так, пригальмували, слідкують за часом хлопці. Прекрасний Савчик, наш львівський трамбат від Купель-клубу і це другий. Прекрасно останє. І неймовірно, останніми фінішує прекрасне Порше 924. Я думаю, хлопці на Порше просто слідкують за часами, нікуди не спішують, не спішають. Вони знають, що вони роблять. Повірте, вони би могли дуже і дуже швидко їхати, якби вони того хотіли. Але так, так краще. Що ж, наші учасники відправились на третє коло, тепер останнє коло. І я ще раз хочу наголосити на тому, що, шановні друзі, хто зареєструвався для участі в наших перегонах у класі машина американець, будь ласка, у нас. Савчик перший фінішує, Сітрен'єс. Прекрасно. Неймовірно. Давай, не витримуй, а це фініш. Не фініш, тут вже максимальна підтримка. Як ви пам'ятаєте, вони відірвали Сітрен'єс своїх конкурентів досить далеко. Ну, а ми зовсім скоро, буквально хвилина часу, і зараз з'являться всі інші наші учасники. Також прекрасні ретро-машинки. Коли дивишся на них, реально отримуєш максимальну задоволення. Шановні друзі, шановні наші гості, мешканці міста, я попрошу бути обережними, не бігайте по дорозі, тому що зараз зовсім скоро з'являться наші учасники. Будьте обережними, тримайте своїх дітей також при собі. І під'їжджають до нашої фінішної лінії наступні наші учасники. Це означає, що фінішують практично всі машини класу європейського. І ось можна підтримувати, будь ласка, прекрасний Volkswagen. Браво! Тому... І браво! Бачимо, хто вже виїхав з вулиці Героїв Майдану вже на фінішну пряму. Поки що вийшло лише фари. До речі, я сказав світі, як на фінішні фари. І точно не китайський ціна. Можна зробити висновок, що надзвичайно запекла боротьба, що з таким відривом кожен приїжджає. До речі, так, вони нам повисили суттю. Це сирена єдина. Легендарна для Польщі машина. Хлопці сказали, відкривають двері. Вітаємо, вітаємо сирену з фінішем! До речі, оригінальне фарбове покриття автомобіля не реставроване, і це дуже направду цінується. І доставка наша, вітайте! Наше совітство найяскравіше! Найяскравіше автомобіль! Дуже красиво, дуже гарно! Поліцаї! Славитись за 60! Поліцай за польський дзем! Сітрен 2 СІ фінішує і Саап 86. Привітайте, привітайте! Прекрасно! І зараз до фінішній прямої виїжджають вже останні учасники класу машин європейських. Як ви бачите, фінішує Ford 924, Трабант, Дітендрой Volkswagen і ще один партнер. Давай. Прекрасно. О, а ось у Білорусі!
Це ті, що вони глушний підпал, хлопці, глушний підпал. Стюарте, підкажіть, будь ласка. Там глуша підпал, білоруського команда. Я тоді ще їх відказали. Ось що означає перемога. Справжні перемоги? Абсолютно справжні перемоги, але це автомобілі від 30 до 100 років, які поставлені у нас на фестивалі, так що... Йди вниз, бачиш поліцейську? Мітовську. Ну, від вогу. Так, на трасі. Так. Не, я там не чую. Ой. Таки помінялися місцями, не так як стартували. А, як все красиво. Це прекрасно. Немає слів, просто потрібно отримувати насолоду. І учасникам дуже треба ваша підтримка. Підтримуйте їх, будь ласка. Це крайній заїзд. Давайте гарно покажемо їм. Покажемо, як ми тішимося за них і як нам подобається їхні автомобілі. Трішки дріфту. Трішки дріфту на трасі. Можуть собі дозволити, хлопці гарно гуму на задні колеса поставили. Нормально можуть собі. Бобруківці дріфт, це елементарно. Красивий, здоровезний седан Кадилак. Давайте, давайте аплодуємо. Досить швидко, до речі, їде останній заїзд. Можливо, не всі слідкують за часом, просто хочуть прокайфувати. Неймовірне купе Pontiac Grand Prix. Неймовірне.
доїжджають до нашої старт-фініш лінії останні учасники, їх також треба підтримувати облисками. Прекрасно, просто неймовірні ретро-машини. Вау! Що ж, перше коло завершено, наші учасники поїхали. На друге коло, загалом буде 4 кола. Ідеальний час, який молодці за те, що слідкувала за безпекою руху. Хлопці, дякуємо вам велике, ви молодці. Водії, які припаркували власні автомобілі біля тримального депо. Перевіряємо автомобілі, оскільки рух буде відомий, одразу більше виїхати. Що ж, у нас під'їжджають до фінішу, це третє коло. Третє коло в нас фінішує, зараз буде останнє, заключне четверте. Підтримуй, підтримуй всі учасники, так як ми з вами домовлялися. Напевне, найшвидший заїзд сьогоднішнього дня, тому що всі практично одночасно під'їжджають до нашої старт-фініш лінії. Підтримуємо, підтримуємо наших учасників! Шоє третє коло, перебігалі, я вже бачив, вони також доїжджають. Будь ласка, не ходіть по трасі, нам ще одне коло залишилось, людоньки добрі. Особливо, коли фінішують автомобілі. Коли вони їдуть на нове коло, тоді ще більше часу буде. Саме зараз, шановні глядачі, у вас є шанс останніми митями насолодитись нашою гонкою сьогоднішньою, яка відбувалася, тому що зараз щики відправляються на останнє четверте коло. Обидва рекорд, ваші облески, давайте підтримуємо хлопців. І все, як розуміє, третє коло завершено абсолютно всіх екіпажів і чекаємо вже їх на фінал. Тому максимально підтримуємо облесками наших учасників. Наш Філіпс, наш брендований Філіпс від нашого генерального спонсора преміум Орілки Президент. Прекрасна, красива, елегантна машина. І так, під'їжджають вже наступні учасники до фінішу. Останній фініш на сьогодні. Клас машин американці. І так, підтримуємо максимально наших учасників. Це фініш, фініш крайнього заїзду. Максимальна підтримка їм зараз потрібна від нас. Давайте, більше не буде в перекладі на сьогодні. Тому давайте максимально підтримуємо. То фанати, то фанати зупинили нашу машину. Цей Бьюік минулого року став найбільш очікуваним для глядачів автомобілів. Він цього року так само збирає своїх фанатів. Він дійсно цікавий, дійсно красивий, з неймовірним кольором. Роздає п'ятюхи абсолютно всім, особливо молодим фанатам. Від 3 до 7 років. Може собі дозволити, все-таки як-не-як люди отримують задоволення. Прекрасно, красиві, молодці, давайте, давайте, відтримуємо, молодчинки! І ефектний фініш. Наш потяг, давай, фініш, фініш, давай, фініш! На фініш і всі вже показують красу, показують, що вони можуть. Красиво. Браво! Дуже, дуже, дуже гарний. Друзі, ще декілька учасників завершить. І ми з вами всі разом підіймаємося до парку культури, де виставка і буде концерт гуртів Декобраз і Кавер Джем. Ще 2-3 машинки і карабінери наші фінішують. Давайте подякуємо їм за роботу і за безпеку. Мужики, ви молодці, дякуємо! І рекорд фінішує, і
Це все? Суддя, всі? Скоріш за все, що так. Товариство, перегони Лупоїс Гран-прі 2018 оголошується завершеними. Ваші обласки! Подякуємо, подякуємо всім нашим учасникам, які сьогодні зареєструвалися і взяли участь сьогоднішніх перегонах. Велике їм дякую! Дякуємо всьому персоналу, нашого головного судді, всім стюардам, всім, хто дбав про безпеку. Всім дякуємо за ці перегони і надіюсь, що наступного року ми з вами повторимо те саме. Але тим часом виставка продовжується. Виставка продовжується, звичайно.